То як ви розцінюєте ті заяви, які сьогодні звучали від Володимира Зеленського? Кажіть ви, як людина, представник от тих людей. По поводу заявлений Володимира Зеленского. Мне много чего не нравится в его работе. Очень много чего не нравится. Мне не нравится его кадровая политика как президента. Мне не нравится его окружение, ну, большинство его окружения. Но в данный момент я вижу от президента желание, все-таки искреннее желание установить мир. Он это обещал своим избирателям. Он, как нормальный молодой, я подчеркиваю, политик, пытается это исполнять. Конечно же, есть группа людей, которые используют неопытность Зеленского в своих интересах, политических интересах, и тем самым пытаются реинкарнироваться в политике, набрать свои политические баллы. Я их, этих людей, как политиков, тоже понимаю, они, в принципе, правильно делают с точки зрения политиков. Добре, ви відчуваєте, що буде оцей прогрес в вирішенні тієї ситуації, яка є зараз на Сході? Те, про що говорить і обіцяє президент Зеленський. Ви як людина з Донбасу, яка, напевно, що хоче повернутися на свої території, які будуть в межах України, і там не буде нічиїх військових, нічиїх представників, і там буде спокійно, і відновлювати ці території, зрештою, також. Я вам скажу одно. Звісно ж, я хочу повернутися в свій рідний Донецьк, в котором родились мои родители, я родился и вырос, который мне привил какие-то принципы, где у меня есть свое имущество, и мне не нужно 5 лет скитаться по своей же стране, не имея по большому счету своего угла. Я хочу. И поэтому я поддерживаю именно намерение Владимира Зеленского восстановления мира. Теперь по поводу Майдана, который якобы обещает нам собрать в очередной раз. Закончить второй или начать третий, уже не важно. Я предлагаю Арсену Авакову и президенту Владимиру Зеленскому публично весь правительственный квартал отцепить и установить там камеры видеонаблюдения с широким разрешением, с ночным видением, чтобы покрыть практически каждый квадратный метр или большинство участков. И вы сразу увидите, что желание многих протестовать и устраивать, не дай бог, массовые заворушения, таких желающих будет как можно меньше. А если и будет, то потом они предстанут перед нашим правосудием и ответят по статьям Уголовного кодекса. Что же касается этих майданов и всего остального, я сам поддерживал Майдан в 2014 году. Мне самому стыдно за то, что я это делал. Знаете почему? Потому что политики, подонки, у народа забрали эту власть на Майдане и использовали в своих интересах. А народ, который вышел на Майдан, остался обманутым. Кроме того, Российская Федерация воспользовалась этой ситуацией, внутренним кризисом политическим. И хитрый, не хитрый, я говорю как есть. И аннексировала Крым. Что мы имеем по факту? Войну на Донбассе, которую 5 лет называли АТО, которая АТО по факту не является. И мы имеем полностью аннексированный Крым. Также кто там будет кричать сейчас оккупированный Крым, я вам хочу тоже сказать, что по международному законодательству оккупация и аннексия это разные вещи. Так что ни один Майдан к хорошему нас не приведет. Есть другие правовые механизмы, с помощью которых мы можем влиять на нашего президента, чтобы он соответствовал той политике, за которую люди проголосовали, как и за Зеленского, и против него в том числе. Мусимо дати слово нашим учасникам нашої студії, тому що вони вас слухають і реагують також емоційно на це. Микола Савєлєв, Володимир Квурт також я бачу по очах. Я був на Майдані 2004 року, 2013-2014 років, і більшість людей ніколи не ховали свої обличчя. Тобто не треба ставити камери, щоб нас побачити. Ніхто ніколи не ховається, ті, що виходили на мітинг, показані на карті, яка тут тільки що була, ніхто не ховав своїх облич. Люди вийшли не за те, що вони плохі люди, а люди вийшли за те, що вони проти поганих справ, які сьогодні робить пан Зеленський. І тому знімати нас на камери, це просто знову витрата державних грошей. Так само, як перейменувати адміністрацію президента в офіс президента за мої, Руслана кошти і Любомира кошти. Розумієте? Це дурниці. Тобто робляться дурниці, які і ті дурниці ховаються під якоюсь маскою там вот эти. Я ще не почув слова майданути. Це мене здивувало. Я вже чекав, що буде наступне слово у ці майданути. Не треба цієї. Тут ви не я почули. Є така мова ворожнечі, яку дуже часто грантоїди використовують. От ви тут не почули мову ворожнечі, що там погані люди десь на сході. А давайте ми їх там всіх постріляємо. Давайте зробимо якісь фільтраційні табори. Тут якоїсь дурниць ніхто не сказав.
Ви починаєте говорити, я учасник Майдану, і от ця власть, вони там погані, ці хороші, Росія воспользувалась. Та Росія воспользувалась, вона вже давно воспользувалась. Вона скористалась тим, що вона і спровокувала. Тому що всі події, які були на Майдані зі сторони якихось агресивних дій, ззаді цих подій стояла Росія. І ті гранати, які завозились літаками, правильно я говорю? І ті снайпера, які використовувались, і весь час ті речі узгоджувались Януковичем з Росією, я ніколи не повірю. Тому робити Росію якимось просто невинним хлопчиком в тій ситуації – це підігрувати Росії. А ви такими словами, перепрошую, Росії підігрувати. Я можу відповісти? Так, відповідайте. Будь ласка, відповідайте. Во-первых, ви опять вспомнили Януковича, про которого вже всі забули. Так, я напоминаю та вам. Як? Він ж заявляє про те, що він повертається в Україну, тому не забули. За Януковича Богатирова повернулась. Вся Україна. Он в 2010 году виграв вибори, так як набрав в більшості регіонів України подавляюще більшість голосів. Тобто, це наша відповідальність всієї України, не тільки Донецька, Луганська. Не нужно перекручувати. Це перший момент. Второй момент. Я не говорю, що на Сході або Заході люди погані. Они все для меня граждане Украины, это все мои люди. Все с людьми, с которыми я вырос. Я часто бываю во Львове на выходных, оставляю хорошие суммы денег и приглашаю туда друзей, провожу там встречи, и рабочие в том числе. Теперь по поводу камер. Вы говорите, что это пустая трата времени. Нет, я вам говорю, не пустая. Когда началась стрельба на Майдане, до сих пор мы нашли виновных, кто убил Небесную Сотню. Вы нашли виновных. Вот вы говорите, что камеры не нужны. Нужны камеры, нужно тотальное видеонаблюдение в правительственном квартале, чтобы в будущем любые люди, которые захотят сделать провокацию или же начать стрельбу, или там, я не знаю, мародерить или убивать, чтобы эти люди были сразу идентифицированы правоохранительными органами. А если это будет не в правительственном квартале, то там камеры не потребны? Багато людей были вбиты не в правительственном квартале. Послушайте меня внимательно. Я говорю за ту улицу, где проводится непосредственно Майдан и ВИЧи по выходным. И если там большое скопление людей, значит там самая большая вероятность каких-либо провокаций, потому что там большое скопление людей. Люди, которые выводят за собой, лидеры политические, которые выводят за собой людей, в том числе комбаты и другие, они не могут контролировать 5-10 тысяч обычных граждан. Вы же сами понимаете, всегда может найтись дурак, который спровоцирует, и как говорили ранее в этой студии, произойдет искра, после которой будет точка невозврата. Можна я молодому чоловіку відповім? Тарас Єлейко, ваша репліка, потім Володимир Курт. Я вам скажу, що я в понеділок буду в Києві. Ось вже ви в камері мене бачите. Я буду своїми побратимами, які я вам назву їхні імена. Я вам скажу по-іншому, що ми якраз не хочемо третього Майдану. Ми його точно не хочемо. Ми хочемо послати меседж нашому президентові. Президенту гаранту незалежності України. Щоб він почув суспільство і він почув наші думки, наше несприйняття капітуляції. Ви не подумайте, що ми хочемо... Ви думаєте, що саме ми є підбурені якимись політиками, а що ми підбурені якимись певними комбатантами. Так ви закрийте, будь ласка, завтра в тюрму Порошенка, в камеру, чи Білецького, чи Тягнебока, чи Руслана Кошулинського. А ми однаково там будемо, розумієте? І абсолютно ми не хочемо зміни зараз, провокування зміни влади і розривати країну. Ви почули перший меседж, що ви почули журналістів. От сьогодні щось відбулося, по крайній мірі, спроба спілкування. Бо до того ваша, скажімо так, влада Зеленського і «Слуги народу» – це є монобільшість, яка не чує опозиції. І вона собі це може дозволити, не хоче. Журналістів до сьогоднішнього дня не хотіли чути і сьогодні зробили певну видимість, що чують. Можливо, десь щось почують, я би дуже це хотів. І хочемо ми, що на День захисника України і ви нас почули. А щоб ви мали чіткі відповіді на питання, що буде завтра по відносинах у нас з московитами, з Росією, ви молода людина, почитайте книжки, вивчіть історію України. Ну, хоча би, якщо не хочете повернутися на 100 років чи на 350, то поверніться на 29 і вивчіть історію Абхазії, вивчіть історію Придністровського конфлікту, вивчіть історію Нагорного Карабаху, дві війни в Грузії, дві чеченські війни. І ви побачите, що з московитами ви спішите до миру, але ви будете битися в стіну. Ви будете швидко вдарятися в ту стіну,
і відскакувати як м'ячик далі, на дальші позиції, ніж ви знаходилися. Побіжите ще раз швидше, відіб'ється, ще далі полете. Зважено потрібно це підходити. І Микола вам правильно каже з досвідом, що московити не для того починали війну, щоб її закінчити. Миру вони не хочуть. І апріорі це люди, які недоговорно здатні є. Абсолютно. Люди добрі. Володимир Курт, репліка, і потім Геннадій Борисович відповідає на два запитання. Дозволите просто коротку тезу. Майдани в Україні не виходили за владу. Майдани в Україні виходили за Україну. Це базова відмінність тих речей, про які говорите ви. Можна обтягнути дротом, поставити камери, можна ранком проводити опитування, що він думає про президента, можна створити міністерство і там іншодумності чи контролю за тим, що думають наші мешканці. Почуйте те, що говорять сьогодні в студії. Ми говоримо про те, що необхідно зробити, щоб Україна розвивалася. Що необхідно зробити, щоб вона ставала сильною. Що необхідно зробити, щоб вона була єдиною. Ми звертаємо увагу на те, що конфлікт на Сході – це не видумка українців. Ми звертаємо увагу на те, підтримуємо те, що ви говорите, що президент оточує себе незрозумілими людьми. Ми говоримо про те, що призначення викликають сумніви. Ми говоримо про те, що дії в Верховній Раді викликають дуже багато запитань. Так давайте приймати рішення в інтересах держави. І давайте раз і назавжди забудемо, що громади і громадяни України виходять боротися за владу. Громадяни України виходять боротися за свою державу. Вибачте. Надя, вам слово. Ну что я могу сказать? Если в данный момент, я не слышу какой-то жесткой критики, кроме первого спикера, который чуть ли меня не обозвал агентом Кремля. У нас, к сожалению, есть в государстве две больших проблемы. Ну, в государстве Украины. Объясняю. Первая проблема. Это нет определения. Везде называют слово «украинец», «украинец», «украинец». Я бы «украинец» не привязывал только к гражданской идентификации человека. А есть понятие «гражданин Украины». И гражданин Украины должен быть во главе угла, то есть гражданские права человека в 21 веке, его права и свободы. Это первый момент. И второе, мне очень не нравится, когда называют на украинской мове российская мова. Русский язык – это не российский язык. В границах 91 года очень много граждан Украины, если не половину, так точно, общаются на русском языке. И это в том числе уже и наш язык. Зачем мы должны отдавать свое наследие Российской Федерации? Зачем мы сами отказываемся от своего прошлого? Ні-ні, відмовитися від пісні харківських ультра не можна ніяк, я з вами погоджуюсь. От послухайте мене секунду. Нельзя відмовитися від свого язика і тим самим противопоставляти себе другой части населення. Любое действие вызывает противодействие. Поэтому я вам еще раз предлагаю и думаю, что вы сдержите свое слово. Мы соберем об'єктивних спікерів, приїдемо і зробимо вам шоу. І буде три чоловіка з одної сторони, три чоловіка з іншої сторони. Ні, три не буде. Буде стільки, скільки в нас є в студії передбачено місць. Але я вам теж хочу сказати, у нас теж є певні умови. Ви не можете нам ставити умови, а ми вам ні. Моя умова, що ви говорите українською тут в цій студії. Це важливо, тому що ми зараз пішли вам на крок, тому що розуміємо, що ви не були готові, по скайпу це складно. А ми не можемо вам забезпечити тут паралельного перекладу, це прямий ефір, нам потрібні емоції, нам потрібні живе спілкування. І все-таки ну, ми наполягаємо на тому, ми канал, який мовить українською, і ми хочемо, щоб ви всі студії говорили також. Скажіть, будь ласка, оцей шлях, який ви запропонували, він зближує наші позиції чи навпаки віддаляє нас від розуміння друг друга? Пане Геннадію, це наша позиція. Вона така. Ви її можете приймати, не приймати, але є певні речі, на компроміси, в яких ми не хочемо йти і не готові йти. Навіть тут, у Львові. І я думаю, що ця позиція точно згуртовує навколо української мови. Як мінімум.